Семисегментний індикатор – один із найпростіших способів відображення чисел у електроніці. У цьому відео ми розберемо принцип його роботи, різновиди індикаторів і створимо програму для відображення цифр. Для нашого заняття знадобляться плата Arduino Uno, макетна плата, семисегментний індикатор, резистори на 220 Ом і дроти типу тато-тато. Що таке семисегментний індикатор? Це пристрій, що складається із семи світлодіодів, розташованих у формі цифри 8. Кожен сегмент позначається латинськими літерами від A до G, а десяткова крапка – DP. Залежно від того, які сегменти ввімкнені, на індикаторі можна відобразити різні цифри. Семисегментні індикатори бувають із загальним катодом – мінусом або анодом – плюсом. Це визначає спосіб їх підключення. Спершу ми працюватимемо у Tinkercad. Увійдіть у свій аккаунт, створіть новий проєкт і додайте наступні компоненти. Arduino Uno, макетну плату, 7 резисторів номіналом 220 Ом, семисегментний індикатор, який можна знайти, увімкнувши всі компоненти. Одразу в опціях оберіть індикатор із загальним катодом. Тепер зберемо нашу схему. Від піна GND на Arduino ведемо чорний дріт до мінуса на макетній платі. Встановлюємо семисегментний індикатор і для кожного сегмента підключаємо резистор між відповідним виводом сегмента індикатора та відповідною доріжкою на макетній платі. Далі підключаємо дроти від резисторів до цифрових пінів Arduino. Сегмент A йде на шостий пін, B – на п'ятий, C підключаємо до четвертого, D – до третього, E йде на другий пін, а сегменти F і G підключаємо відповідно до 7 та 8 пінів. Загальний катод семисегментного індикатора з'єднуємо із GND на макетній платі чорним дротом. Тепер напишемо код. Прибираємо все зайве та залишаємо порожні методи. Перше, що ми робимо, це додаємо змінні для кожного сегмента індикатора. Це пін-коди на Arduino, які відповідають сегментам від A до G. У методі setup вказуємо, що всі сегменти будуть працювати на вихід. Для цього використовуємо функцію pinMod. У методі loop вмикаємо і вимикаємо сегменти для відображення, наприклад, цифри 2. Для цього використовуємо функцію DigitalWrite, вказуючи пін і його стан. High, щоб увімкнути, а low, щоб вимкнути. Тепер запускаємо симуляцію і тестуємо роботу. Якщо все зроблено правильно, на індикаторі з'явиться цифра 2. Чудово! Але щоб зробити дослід цікавішим, давайте модифікуємо наш код. Ми будемо генерувати випадкові цифри. В методі setup додаємо рядок з функцією randomSeed і параметром analogRead 0. Вона ініціалізує генератор випадкових чисел на основі аналогового введення. В основному циклі loop використовуємо функцію random для генерації випадкового числа від 0 до 9. Застосовуємо конструкцію switch і для кожного числа викликаємо функцію showNumber, яка буде керувати сегментами. Її ми зараз напишемо. Також не забудемо додати затримку перед кожною наступною ітерацією у 2 секунди. Тож, давайте напишемо допоміжну функцію showNumber, яку ми вказали для виклику у методі loop. Ця функція прийматиме стани high або low для кожного сегмента і активуватиме відповідні пін-коди.
Далі в кожному кейсі в параметрах функції showNumber пропишемо сегменти для відображення кожної цифри. На екрані ви можете побачити схему, яка демонструє, як різні сегменти індикатора активуються для відображення конкретних цифр. Ніби нічого не забули, тож давайте запустимо симуляцію. Індикатор має показувати випадкове число кожні 2 секунди. Що ж, усе працює і сюрпризів немає. Значить, ми готові перейти до експериментів із реальними компонентами. Збираємо схему точнісінько як у симуляторі і запускаємо Arduino IDE. Копіюємо наш код із симуляції та вставляємо його в середовище. Спершу, як завжди, перевіряємо код через Verify. І якщо помилок немає, то натискаємо Upload, щоб завантажити нашу програму на плату. Тепер можна спостерігати, як семисегментний індикатор демонструє випадкові цифри, оновлюючись кожні 2 секунди. Завдяки цій модифікації коду ми зробили експеримент більш динамічним. Отже, сьогодні ви навчилися працювати із семисегментним індикатором, створювати випадкові числа та писати універсальні функції для відображення даних. Посилання на код, як завжди, залишу в описі під цим відео. Якщо у вас залишилися запитання або ідеї для наступних експериментів, пишіть у коментарях. Дякую за увагу і до нових зустрічей!